Якщо у нас два улюблені кольори, треба говорити My favorite colors are green and yellow. My favorite color is green. Green. What is your favorite color? My favorite color is red. Red. What is your favorite color, Ilisha? My favorite color is pink. Pink. What is your favorite color? My favorite color is red. Okay, thank you. What is your favorite color? My favorite color blue. Is blue. What is your favorite color? My favorite color is white. White, thank you. Hi, what is your favorite color? My favorite color. Підписати малюнки. Софія, Ліс. Перетягнути надпис до малюнку. Так. Лідер маленький. Так, далі. Кириша. Який у нас слон? Лік. Пані, а ліс ким мовив? Біг. Далі, Анечка. Ліс. Влада. Так. Який у нас курча? Який курча? Лід, ласен. Софійка, бліз. Так, фентовстий. Так, далі Максим, бліз. Thank you.
thank you. Так. Який у нас хлопчик? Хеппі. Thank you. Як ми скажемо він англійською мовою? Він. Як це буде він? He. А вона? She. Визначити, хто з них щасливий, а хто із них сумний. У нас на синьому букві написано, що у нас написано? He is happy. He is happy. Що воно означає? He is happy. Він веселий або щасливий, так? А що це червоний? Він веселий. Він веселий. Що таке? Вона веселий. Вона яка? Сумна. Буква S і буква H читається як? Ш. Далі ми повинні визначити, хто з них веселий, а хто з них сумний. Маргарита, пліс. Іди нам покажи. Thank you. Так. А який ж у нас Леопольд? He is happy. Далі Кіра. Так. Прочитай. He is happy. He is happy. Thank you. А інші хлопчики які? Прочитай. He is sad. Подивись, хто намальований знизу? Хто намальований знизу? Dog. А вверху намальовані три малюнки. Так, одну букву знайшли. Сідаун. Друга буква. Де вона вже буде правильна? Я поки слово знайшов. Як буде апельсин? Orange. Thank you. Одна буква. Так. Посередній шукай. Вона там заховалася, ми не знаємо. О, так, так. Де ти знайшла? В якому? Ти знайшла малюнку? Дівчинка. Як буде дівчинка? Йо. Давай нажми перевіримо. Правильно ми зробили чи неправильно? Нажимай перевірити. Ну що, правильно ми зробили? Так. Правильно. Як буде дзвоник? Бел. Знайдемо це. Максим, пліс. Перша буква. Так, де вона може знаходитися? В букві. У слові бук. Так. Так. Чи в якому слові взяла цю букву? Елефант. Так, і ще дві букви залишилися. Так. Давай, Кіра. Так. Бел знайшли. І ще залишилася одна буква. Давай, Саша. Бел. Mm-hmm.